Другий день поспіль на 9 каналі говоримо про екстремальні види спорту. Не дивно, після довгої зими накопичилась енергія, а тепла погода і свіже повітря надихають на пригоди. На початку червня, якщо все складеться як треба, будемо мати нагоду спостерігати за видовищними змаганнями з ендуро. В перекладі з латини це слово означає витерпіти, витримати, винести. І сьогодні це окрема дисципліна мото і велоспорту. Агресивна їзда бездоріжжям і на спеціальних ускладнених трасах. Розповідаю, і вже адреналін стрибає. А як воно бути учасником? Отже, сьогодні мій співбесідник, чемпіон України з ендуро, засновник клубу «Дніпр Рейсінг Тім», організатор перегонів з «Екстрим Ендуро Гоночка» в Балочці Андрій Янкович. Мої вітання. Добрий день. Отже, Андрію, чи насправді це такий небезпечний і адреналіновий вид спорту? Ви знаєте, зі сторони... можна наблюдати, що це дійсно страшно, опасно і завжди екстремально на протязі всієї гонки, всього заїзду. Але на самом деле статистика підтверджує, що це дійсно безпечний вид спорту, відносно. По крайній мірі, в якихось плохих ситуацій на нашій гонці, слава Богу, не було. І впредь не будемо допускати. Готуючись до зустрічі, я прочитав, що найперше подібне випробування в історії зафіксували 4-5 липня 1902 року в Сполучених Штатах Америки маршрутом із Бостона в Нью-Йорк. А коли це захоплення прийшло до України? Да, дійсно, корні цього спорту уходять далеко в історію. Було це, коли-то починали спитувати техніку, тим самим ця дисципліна приросла і активно почали її використовуватися. В Україні в такому виді екстремальна ендура, мабуть, останні років 5-6, от саме в такому проявленні. Коли-то в Совєтському Союзі це була шестиденівка, своєго роду тренування. Екстремальна ендура проявляє себе останні 5-6 років. Якщо говорити про назву «Гоночка в Балочці», це така для когось ніжна, для когось кумедна назва. Звідки це походження? І це вже, наскільки я розумію, традиційний захід? Вы знаете, в свое время, когда мы собрались компанией единомышленников и решили, давайте мы просто катаемся, давайте проведем какой-то учет времени, там, кто как проезжает, просто соберемся и побудем в компании однодумцев. Какое название мы могли придумать вот так вот с колен? А сразу, где мы были? В Балочке. Гоночка в Балочке, как по-простому. Но никто не думал, что это перерастет в бренд. Бренд, и, как выразился один из участников и хорошо себя проявивших спортсменов, он сказал в своем видеосюжете, сказал, это настоящее рубилово. Поэтому на сегодняшний день одна из самых таких агрессивных гонок и зрелищных. Если говорить про майбутнє змагання, это бездоріжжя чи специально побудована траса якась з ускладненнями буде? Это специально, побудовано, наверное, нет, но подготовлено, используя рельеф в городе Подгородное, добавили немного полосы препятствий, которая состоит из искусственных каких-то громождений, колеса там, кузов автомобиля, даже взрывы у нас огненные будут в момент проезда по препятствиям. Будем, так сказать, подбадривать наших спортсменов. Вот такое. Наскільки я розумію, тобто будуть якісь штучні перешкоди, які будуть насправді додавати адреналіну, так? Да. Это вот как раз полоса препятствий в зоне, где будет хорошо доступно для зрителей. Ну і добре, тоді розпочинаємо безпосередню розповідь про самі змагання. Хто буде, скільки буде учасників, як складно зареєструватися, чи ще не пізно, чи запізно вже реєструватися. Будь ласка. Гонка состоїться 9-10 июня. Зареєструватися можна на сайті drt.dp.ua. Нет, не поздно, практически до последнего дня, до 8 числа, 8 июня, будет открыта регистрация. По поводу количества участников, надеемся, что будет количество участников как
2016 году составило 96 спортсменов, это был рекорд в Украине. Как бы вот такі надіжди у нас, і збираємося побити цей рекорд кількістю учасників. Якщо говорити про кількість, я зрозумів, а про якість? Чи будуть доволі відомі спортсмени на вашому заході? Ви знаєте, в Україні дуже багато ребят, які по сей день себе не відкрили. Они где-то катаются там у себя в области, в районе, не знаю, в городе. Но когда приезжают на гонку, они проявляют себя, ну, порой не хуже, там, чем профессиональные спортсмены. В том числе нашу гонку посещают и профессиональные спортсмены, чемпионы Украины, у нас мастера спорта, и с Европы пару раз приезжали ребята. Ну, смотреть будет на что. Участвуют три класса, ну, скажем так, новички, средний класс и профессионалы. Профессионалы, конечно, да, показывают свое мастерство, и это действительно тот темп, который они задают. Есть на что смотреть. Вы трошки сказали, але більш розлога, якщо можна. Чому саме Підгородні? Чому саме Підгородня? К сожалению, Дніпропетровская область, ну, не багата рельефами. В Подгородне есть хорошее место, там есть такой склон, который интересен нам, как спортсменам, своей сложностью. Вот как бы локально просто вот получилось так, что привлекло это место, мы расчистили, где-то убрали мусор, который там ранее был, ну, навели порядок и организовали там вот такую трассу тренировочную. А как местная громада до этого ставится? Местная громада, я бы сказал, очень положительно. Ребята на самом деле молодцы. Очень огромную поддержку оказывает мэр и депутаты этого города. На мое удивление, очень приветливо и помогают всячески, насколько это возможно, насколько это в их силах. Добре, ну тоді не можу не спитати, на якому зараз етапі підготовка. І що потрібно, аби змагання відбулися на 100%. Можливо, потрібні спонсори, можливо, однодумці, а можливо, і те, і інше. Процес підготовки, звісно, запущен. Тут, в будь-якому випадку, розполагаємо там на ті сили, які є, але хотілося б зробити ще, ну, буду молодіжним словом говорити, круче, зробити більш зрелищну гонку. Для этого, конечно, нужны и спонсоры, и однодумцы, и хотелось бы побольше людей, чтобы отозвались и поддержали данный вид спорта. Я думаю, это будет стимулировать молодежь на, ну, по крайней мере, не будет глупых каких-то мыслей лезть в голову, а может, будут увлечены нашим видом спорта, и мы с удовольствием примем к себе. На вашу думку, чему спонсорам может быть это цікаво? І у вас є така можливість звернутися до потенційних спонсорів? Хотілося б побільше бачити спонсорів. Наша гонка цікава кількістю зрителей, які з кожним роком росте все більше і більше. Аудиторія міста Підгородня, міста Дніпропетровська. Спортсмени приїжджають з усієї України. Как? Ну, вот все, в принципе, люди, местные жители, и, я думаю, это очень должно быть заинтересовать наших спонсоров. Ну, добре, тоді запрошуйте на своє змагання ще раз, де и коли. Всех будем рады видеть, вам очень понравится. Гонка состоится 9-10 июня. Старт ориентировочно в 10 часов утра и до самого позднего вечера будут происходить действия. Будет питание, напитки для разных категорий людей, будут какие-то музыкальные выступления, конкурсы будут. Ну и в принципе, как бы, будет сама гонка, это изюминка этого праздника. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і вам бажаю, аби ваші змагання пройшли на самому високому рівні. Ну а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був чемпіон України з ендуро, засновник клубу «Дніпр Рейсінг Тім», організатор перегонів з екстрим ендуро гоночка в Балочці Андрій Янкович.